краще з друзями разом. Чи вірте, чи не вірте, найкраще на санчатах зимовим днем із гірки вдвох із другом мчати. Це здорово, повірте, свистить у вухах вітер, і сонце вам сміється, і всім навкруг. Здається, що ви удвох всесильні, єдині, тільні, спільні. Та що там говорити, візьміть і перевірте. От вчора ми удвох з Зірком, моїм найкращим другом, на санках їздили разом. Ще й так аж свист у вухах. Мчимо і весело обом, йому, і мені, і нам разом. Аж раптом бачимо Славко, стоїть один, без санок. Мерщій до нас, Гукнув Зірко, кататимешся з нами. а той мовчить, такий дивак. Не вірить, мабуть, що за так ми візьмемо, повірте, його на нашу гірку. Ні, не забули ми з Зірком, як влітку хизувався велосипедом цей Славко, і сам один катався. Давно він, мабуть, сам один кататись призвичаєсь. Не розуміє, мабуть, він, як гарно з другом мчати. Забув хлопчачу дружбу, і от йому сутужно. Та є вона. Та є вона. Для друзів це не дивина. Коли тобі сутужно, прийде на поміч дружба. І от, та що там говорить Совко? Вже до нас біжить, летить на нашу гірку. Не вірите? Повірте. Ще й санки знизу нам обом притяг. А був ледащо. Він Він зрозумів, усім разом катати значно краще.